Мої вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Діалоги». Говоримо ми сьогодні про коронавірус, про страх, про паніку, а також про те, як насправді ми можемо себе захистити та чому панікувати насправді не варто. Гість програми сьогодні Ірина Добржанська, головний лікар медичного центру «Діамед», лікар-отоларинголог. Доброго дня. Добрий день. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Пані Ірино, зараз переважна частина світу в паніці. Хто не виказує, хто виказує, але всі переживають, всі переймаються тим, що буде завтра. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, чи варто все-таки боятися того, що ми чуємо, того, що ми бачимо, коронавірусу, його наслідків, процесу лікування чи не лікування? Дякую за те, що запросили. Ну, звичайно, боятися і переживати не потрібно. Людина завжди боїться те, чого вона не знає, те, чого, з чим вона ніколи не стикалася. І дійсно цей вірус, це вірус, який ми вперше зараз всі переживаємо і всі хворіємо на них. Але в нас є уже маленький досвід. Китай переміг цей вірус. В Сінгапурі пишуть, що вже дослідили, що цей вірус вже втратив одну частинку, значить він мутує, значить він стає слабший. Є певні інноваційні ліки, які пов'язані з тим, як прикріпляється вірус або як він входить в організм. Тому ні в якому разі не потрібно боятися, ні в якому разі не потрібно панікувати, переживати, нагнітати це в сім'ї, серед друзів, серед колег, тому що це ще більше нас уб'є. Вбиває оце внутрішній світ, який ми створюємо в собі. Ми втрачаємо імунітет, ми постійно думаємо про це, ми виключаємо логіку. І тому це може нас вбити, а не те, що ми можемо хворіти. Ми маємо всі усвідомити, що цей вірус дійсно є вірулентним. Вірулентність його полягає в тому, що він дуже швидко передається. Так якщо ми знаємо, що він дуже швидко передається, із 5 людей, які будуть разом стояти, один точно захворіє на цей вірус, це вже доказано, то нам потрібно це знати. Тобто що потрібно робити? Потрібно зробити так, щоб нас не було більше 5, щоб ми дійсно ізолювалися, щоб ми виконували абсолютно всі приписи карантину, щоб ми дійсно мили руки, обробляли руки, поверхні, щоб ми не кидали свої мобільні телефони на різні поверхні, пульти, щоб ми правильно відкривали двері, ліфти і так далі. От цього треба почати. Раз він є вірулентний, передається швидко, значить щось можу зробити я. Тобто кожен з нас має взяти на себе відповідальність, щоб цього вірусу було менше. Адже навіщо карантинні засоби? Карантинні засоби для того, щоб кількість цього вірусу поступово збільшувалася і щоб медики, лікарні могли нам допомогти. Так от ми всі маємо знати, що 80% людей перехворіють цим вірусом легко або в середній степені важкості. Більшість із нас, можливо, вже його і перенесла, і має антитіла. Перенесемо його легко і, можливо, навіть на ногах. 20% людей потребують лікарської допомоги, консультації із сімейним лікарем. І 5% – це ті пацієнти, які важко перенесуть. Але ці 5% – це пацієнти, які мають супутні захворювання. Онкозахворювання, захворювання легень, захворювання нирок, гіпертонічну хворобу, які приймають велику кількість ліків. Це медики, які стикаються з цими хворими. Це ті люди, які знаходяться в самоізоляції з цими хворими, можливо. Оці, але тому боятися ні в якому разі не потрібно. Страх і паніка зменшує ваш імунітет, ваші сили, вашу логіку, ваш розум. Він кудись дівається. І я розкажу вам притчу. На перехресті доріг зустрічається смерть і монах. І монах питається смерть, куди ти йдеш? Вона каже, я йду в місто, мені треба забрати 5000 життів. Повертаючись, вони знов зустрічаються, і монах каже, а ти обманула мене? А вона каже, чому? Ти казала, забереш 5000, а забрала 50000? Ні, каже, я не обманула тебе. 5000 померли від хвороби, а 45 від страху. Тому не панікуємо. Не панікуємо ні в якому разі. Ми маємо кожний сам почати з себе, з своєї сім'ї, з того, що я можу зробити. Як я можу захистити себе, свою сім'ю. Які я можу зробити, якщо це карантин, якщо ця фірма не працює, то я дійсно сиджу вдома. І займаюся тим, що я 5 років вже хотів зробити.
писати, читати, в'язати, займатися з дітьми, в кінці кінців помогти старим сусідам, які не виходять з дому, і для них є це небезпечно. Тому абсолютно боятися і переживати не потрібно. Пані Ірино, ви говорите про речі, які я сам вдома можу зробити. Що я можу вдома зробити, аби зменшити, аби розтягти цю криву? Так? Ви сказали вже про те, що карантинних заходів дотримувати. Але, будь ласка, наголосіть ще раз нашим глядачам, чого робити ні в якому разі не можна. А якщо карантин, значить сидимо вдома. Миємо руки, як часто, як їх мити, ну адже нереально не торкатись різних поверхонь, так, навіть вдома, навіть гроші, навіть ну багато речей, ходити в рукавичках, в масках, тому що знову ж таки багато скептиків. Я маску не буду носити, бо вона не захищає. Рукавиці я одягну і так приліпиться щось. Ну, як фахівець, прошу вас, поясніть глядачам. Ну, карантинні засоби, ви бачите, що з кожним днем держава робить їх іще більш жорсткішими. І це правильно, і вони мають ефект. Якщо ви подивитеся, вони мають дійсно ефект. Єдине, що всі ми думаємо, що це станеться не зі мною, або мені карантинні засоби не потрібні, це не для мене. Тому карантинні засоби – це перш за все, це уникати скупчення великих людей. Це не виходити без потреби з дому. Якщо ви працюєте на віддалі, якщо ваша фірма закрита, якщо у вас завод не працює, перебувайте вдома. Зробіть вдома ті речі, які ви не робили давно. Якщо вам потрібно вийти в місто, обов'язково вдягайте маску. Можливо, пишуть різні література пише, що захищає, не захищає. Але вдягнувши маску, ви морально захистили вже себе. Вам здається, що ви захистили себе. Я закритий, да. Тому маску потрібно носити обов'язково. Бажано мати і рукавички. Якщо у вас є окуляри, це теж вам допоможе, тому що вірус лягає на слизову оболонку. Він так само може передатися і через очі. Тому маски, рукавиці, окуляри. Старайтеся, якщо ви йдете, на віддалі бути від людей, більше 2 метрів. Якщо ви зайшли в супермаркет купити їжу, обробіть руки до того і після того. Вдягніть повторно рукавички. Виходячи з супермаркету, зніміть ці рукавички. В супермаркеті старайтеся брати тільки те, що вам потрібно. Якщо ви стоїте в чергу, це має бути не менше 2 метрів. І так далі. Якщо ви прийшли додому, зніміть свій одяг, відразу спочатку обробіть руки, зніміть рукавиці, їх треба теж правильно знімати. Зніміть рукавиці, вивертаючи всередину одну і вивертаючи всередину другу. Обробіть руки любим антисептиком, який має вміст спирту. Роздягніться, помийте добре руки не менше 20 хвилин. Миючи руки, мийте кожний палець окремо. Всі поверхні помийте, висушіть руки і ще раз обробіть антисептиком. Не ходіть в гості, якщо це... Це дуже важливо, напередодні Великодні. Не ходіть в гості, да, не ходіть до церкви, помоліться вдома. Якщо ми говоримо, що Боженько є всюди, то він є у вашому куточку в домі так само. І чим ви вдома будете більше молитися за наше здоров'я, тим ми будемо здоровіші. Не думайте, що всі захворіють, тільки не ви. Справа в тому, що люди можуть бути переносчиками інфекції. Ті люди, які легко переносять, вони можуть заразити тих людей, які мають супутні захворювання і захворіють швидше, які мають знижений імунітет, які ослаблені. Тому Подумайте про інших. Про ваших людей. Рідних, в першу чергу. Так. Пані Ірино, дуже цікаву тезу ви сказали про те, що імунітет забирає страх, забирає паніка. Так. Як все-таки імунітет підвищити? Ми бачимо багато рецептів популярних, ну і, власне, і по цінам, так? Лимони, імбир, вони дорожчають просто з космічною швидкістю. Так. Очевидно, це оправдано з того боку, що, напевно, вони тоді мають позитивний вплив на імунітет. Багато можемо прочитати, що навіть наша закарпатська мінеральна вода Лужина, вона теж допомагає зберегти імунітет краще. Розкажіть кілька рецептів, кілька порад нашим глядачам. Дійсно, імунітет падає, сили наші імунні, внутрішні падають із стресом, із страхом, із панікою. Це все відбувається всередині організму і до кінця ми пояснити це не можемо, але ми знаємо, що людина, яка перенесла стрес, через 2 тижні в неї з'являються хвороби, загострюються хронічні хвороби, тому імунітет дійсно треба підвищувати і берегти. Як берегти імунітет? Ну, за один день ми з вами нічого не зробимо, звичайно, але ми можемо це робити поступово.
Перш за все, це має бути здоровий сон. Це не має бути сон з 12 до 10 ранку. Це має бути сон з 10 з 11 до 7 ранку. Це той період, коли дійсно організм відпочиває. Це має бути зранку певна кількість випитої води. Це не менше 2 чашок чистої води. Ви можете додати туди лимон, лимонний сік, тоді закисленість вашого організму буде менше. Звичайно, лимон має вітамін С. Рекомендую вам не менше 2 грамів вітаміна С в цей період взяти навіть в таблетованому вигляді собі, тому що вітамін С зміцнює і підвищує імунітет. Пийте багато трав'яних чаїв, не їжте важкої їжі, вживайте чаї з імбирем, куркуму в їжу, білий перець, вони так само діють на імунітет. Не зашлаковуйте свій організм чіпсами, майонезами, кетчупами. Вони роблять кислотність нашого організму більшу, а тоді імунітет падає. Для того, щоб була лужність більше нашого організму, коли ми легше переносимо, це і є лужна мінеральна вода, це і є багато фруктів і овочів. Тоді кислотність вашого організму менша, і тоді ви переборете це краще. Ну і, власне, тоді організм буде мати більше сил боротися. Так, тому треба їсти лимони, пити імбірний чай, використовувати білий перець, використовувати куркуму, природні чаї, ехінацею, женьшень. Це все зміцнює імунітет. Люди зараз дуже багато починають купатися в собі. Особливо, хто сидить вдома, хто має час, вичитує різні симптоми і починає на собі ставити різні тести, перевіряти. А горло заболіло, вже, напевно, все коронавірус, можливо, до ранку не доживу. Ну, я перебільшую, звичайно, трошки, так? На які симптоми, в першу чергу, варто звертати увагу, а на які треба, ну, так, як ми до цього звикли до коронавірусу, дзвонити сімейному лікарю в крайньому випадку, тому що, насправді, на лікарів навантаження буде неймовірне зараз. Звичайно. Цей вірус має певну таку тріаду, яка характерна для нього. Це може з'явитися сухий кашель, закладеність носа і пазух без виділень, може бути біль в горлі, гострий біль в горлі, не пов'язано ні з чим, і підвищення температури тіла. Підвищення температури тіла може бути декілька днів, але пишуть сьогодні, що оскільки він мутує, може бути температура 37,2-37,3. На що ви маєте звернути увагу? Це на своє дихання. З'являється кашель, і якщо у вас з'являється задиха, вам важко дихати, і з кожним часом це стає гірше, висока температура, сухий кашель, вам важко дихати, вам обов'язково потрібно подзвонити своєму сімейному лікарю. Сімейний лікар вас вислухає, дасть певні поради, певні запитання і скаже, що вам потрібно зробити. Відкриє лікарняний лист, якщо ви працюєте. Потрібно тримати свого лікаря постійно на телефонному зв'язку і спілкуватися про те, чи вам гірше, чи вам краще. Якщо ж ваш стан не покращується, він є гіршим, передзвоніть своєму сімейному лікарю. І на сьогоднішній день в усіх містах України є так звані мобільні бригади, які на швидкій допомозі приїдуть до вас, можливо, візьмуть аналіз, на ПЛР-аналіз, а якщо при необхідності, заберуть вас в лікарню. Тобто такий алгоритм дій досить простий. Зараз є визначений алгоритм дій. Якщо ви підозрюєте в себе, що у вас може бути коронавірус, передзвоніть своєму сімейному лікарю. В телефонному режимі він вирішить, що вам потрібно робити, що вам потрібно приймати. Почніть все робити, як говорить сімейний лікар. Якщо ваш стан погіршується, передзвоніть йому ще раз. Він тоді передзвонить туди, куди потрібно, вийде мобільна бригада, або вийде швидка допомога, і або заберуть вас в лікарню, або допоможуть вам. Як лікар, який працює якраз у сфері отоларингології, так? Що скажете, які поради, крім тих, про які ми вже сьогодні говорили, чого ще варто дотримуватися? І на що звертати увагу більше? Тому що, ну, не у всіх, у кого, очевидно, болить горло, так?
Тому що весна, сезонність ну, і так далі. Я вам хочу сказати, то, що сьогодні є коронавірус, він не відмінив всі інші хвороби. Він не відмінив загострення хронічних захворювань, він не відмінив гіпертонічні кризи, і тому ці пацієнти потребують так само нашої уваги, і вони так само можуть звертатися за медичною допомогою. Є такі хвороби, особливо лор-хвороби, які не можна вилікувати вдома. Це хвороби вуха, наприклад, хвороби приносових пазух. І, звичайно, ці пацієнти звертаються. Ми так само знаходимося на мобільному зв'язку, але сьогодні ми приймаємо пацієнтів. У нас є хороший комп'ютерний томограф, де ми можемо відразу визначитися, чи є проблема з легенями, чи ні. Тому при банальних, коли у вас нема температури, і ви можете справитися самі, звичайно, не потрібно лишній раз йти до лікаря. Але якщо у вас є виражений вушний біль, якщо є виражений головний біль, якщо ви відчуваєте, що ваші симптоми пов'язані з загостренням хронічних захворювань, то, звичайно, потрібно звернутися до лікаря. Питання тестування зараз, наскільки воно актуальним є? Ну, я вам скажу, що в Україні на сьогоднішній день протестовано біля 4 тисяч людей. Це дуже мало. На сьогоднішній день є експрес-тести, вони визначають наявність антитіл. Тобто наявність антитіл, вона виробляється на 5-7 день, коли людина має хворобу. І визначаючи експрес-тести, людина може бути вже не носієм віруса, але вона може його перенести або хворіти в легкій формі. І є ПЛР-тест, який визначає наявність вірусу в слизовій оболонці порожнини рота або порожнини носа. Тому коли потрібно визначати, кому потрібно визначати, так само є визначений певний протокол. При певних симптомах, при певній підозрі визначається ПЛР, береться. Так само мобільна бригада навчена, як правильно брати цей аналіз. Вона відвозить його в лабораторний центр, і там проводиться дослідження. Експрес-тести вже проводять тим, які перехворіли, чи мають антитіла. Тому от такий двоякий може бути обстеження. Звичайно, проводячи велику кількість експрес-тестів, ми би хоча б знали, кого потрібно відокремити, хто вже переніс хворобу, і, мабуть, нам би було вже набагато легше. Що скажете на сам кінець нашим глядачам? На сам кінець я вам скажу, що ми поміняємося, тому що цей вірус поміняє наше життя. Він вже нас поміняв. Ми почали ходити, ми почали більше спілкуватися. Ми зрозуміли, що є важливіші речі за ті, які ми думали, що є важливими. Ми почали звертати один на одного увагу. Ми на кінець навчилися допомагати один одному, ми навчилися радіти один одному. І я бажаю, щоб кожен з нас усвідомив те, що зараз відбувається, прийняв на себе те, що він може зробити в цій ситуації, не панікував і не розводив страху серед інших. Дякую вам. І я вам дякую. Тож, говорили ми сьогодні про те, як залишатися здоровими, тож тримайте руки чистими, голову ясною, і тоді обов'язково все буде добре, побачимось, будьте здоровими.